Покійному другові Миколі Петренко. Він прожив життя, яке вартить її про слави Божої. 95 років, місяць бракнув до тієї дати, до цього його високого ювілею. І ось сьогодні від ранку сумна звістка. Помер Микола Петренко. Місяць не дав Господь дожити до такого ювілею, до якого ми всі готувалися фактично. Ми вірили, що цей чоловік доживе, бо багато чого від Бога в нього було такого позитивного. Пережив протягом свого життя дуже важкі години, дні, роки. Був щасливий останні дні, останні літа, але щастя, на жаль, завжди коротше від життя. І нинішній випадок цього підтвердження. Ця смерть підтвердила і мої якісь сумні ситуації. Концерт сьогоднішній був би, може, блискучіший, веселіший, якби не цей випадок з моїм давнім старшим побратимом. Але, як співається в одній з моїх пісень, життя людське колись мене, як той недільний день. Минулося і це життя. Дякую вам, що ми вшанували пам'ять Миколи Петренка з настанням наступного тижня. Передамо його землі, а душа хай летає в небесах і тішиться нашими справами, справами живих, які працюють, пишуть, лікують, викручуються від хвороби, теж, до речі, невблаганої. Тому бережіться. Ви всі в масках. Ну, я хочу вам щось сказати, то маску сховав кишеню. Між двома блокпостами на визвольній війні ми від сотні відстали, залягли в полині. Тут ми в землю вростали, посіяв нас Бог. Між двома блокпостами окопалися втрьох. Між двома блокпостами до небес, до трави. Я сухими устами шепотів молитви. Вражі кулі свистали, рвались міни щораз. Між двома блокпостами оминаючи нас. Між двома блокпостами дай нам, Боже, снаги. За кистаним хрестами хай умруть вороги. Як набоїв не стане рідну землю, грудьми між двома блокпостами загородимо ми. Між двома блокпостами цілу вічність лежу. До судом, до нестями за тобою тужу. Але день той настане, вір, кохана, молись. Між двома блокпостами ми воскреснемо.